Знаєте, це привітання ми часто говорили раніше, але не могли вкласти смисл. Сьогодні українці дуже добре розуміють, що таке них. Сьогодні українці дуже потребують них. І знаєте, що я вам скажу? По-перше, хочеться вам подякувати. Подякувати всім, хто підтримує Україну, хто молиться за Україну. Вони дуже цього потребують. І знаєте, на сьогоднішній день Україна столкнулася з таким ворогом, що здається, що перемогти його неможливо. Бо він дуже сильний, дуже підставний, дуже підкупний, дуже коварний. Але знаєте, я пригадую слова Ісуса Христа, який сказав, те, що неможливо для людей, можливо для Бога. Тому що для Бога все можливо. І чому ми сьогодні молимося до Бога? Тому що ми розуміємо, тільки Бог може захистити нас. Але, знаєте, ми капеланське служіння – це служіння на фронті, на передовій. І скільки ми знаємо, приїжджали на передову, всі наші воїни, практично всі, атеїстів нема, всі моляться. Я говорив з одним полковником, це ще було на початку, і він, я кажу, браття, моліться, бо тільки Бог нас захистить. Він каже, ми знаємо молитву. Коли стріляли гради, ми 6 годин сиділи от в цій ямі, і всі молились, хто як міг, і ми всі вижили. Я благаю вас, прошу вас, моліться за Україну. Знаєте, але що таке молитва? Біблія говорить, 18 розділ Єремії, Бог каже, дехто каже, ну без волі Бога нічого не може статися. Дехто каже, а от вже Путін буде нападати, а ніхто вас насправді не захистить. І ми це розуміємо. Але ж, дивіться, Бог говорить в книзі пророка Єремії, якщо 18 розділ, якщо я попущу якомусь народу, просто народу. І прийде до нього військо, і воно буде мати, ну, що буде знищений цей народ. Якщо цей народ почне молитися, відвернеться від злих діл, випрямиться, почне правдиво жити, я відміню це. І сьогодні наше завдання – молитися до Бога і вирівнювати наші шляхи. І цей приклад коротенько із книги пророка Іони. Коли Іона прийшов пророкувати, що Ніневія мала бути знищена, Бог оприділив це. Але коли люди почули Ніневії слово Іони, то вони всі почали каятися. І цар, і вельможі. І я прошу, вони зійшли зі свого престолу. Вони спустились вниз, вони розідрали свої одежі, вони посипали попелом свої голови для того, щоб Бог помилував. І сьогодні я прошу молитися за нашу владу, щоб вона потихеньку спускалася з престолів, щоб вона ближче ставала до народу. Дозвольте мені один приклад. Ну, я трошки там строю хатинку в Києві, 2 роки вже не можу заселитися, світло коштує 10 тисяч доларів. Це не для того, щоб ви збірку зробили. Нічого, ми виберемося. Але в окупованому Криму в нас є церква. І там пастир також побудував хатинку, йому світло коштує 500 доларів. Що це таке? Чому це так? Влада має... ви знаєте, що я говорю? Я знаю, куди я повернусь. Моліться про мене. Але влада, всі мають повернутися до людей. Спуститися з престола. Спуститися вниз. І ми також спускалися з престола. Знаєте, ми жили в церкві, ми не розуміли, що це таке. І наша сестричка з Росії каже, вона не попала на Майдан, а ми приїхали на Майдан. Ми спустилися з престолу, щоб подивитися, що там. І коли ми побачили, як людей просто так, студентів, вбивають на наших очах, ми зрозуміли, нам треба залишитися з цими людьми. Нам треба бути разом з ними. Нам треба вийти з свого престолу, спуститися з нього і допомогти цим простим людям. Ми не розуміли, що нам треба бути в армії. Але коли почалась війна, ми поїхали туди подивитися на фронт. І знаєте, коли ми приїхали, я там спілкуюсь з офіцером, повернувся, дивлюсь, стоїть солдат, автомата поставив, взяв граблі, і щось там розгрібає. І я думаю, ну хіба українцю потрібний автомат? Йому потрібна земля.
Дайте українцю кусок землі і не торкайте його, і він вас торкати не буде. І коли ми хтось мене розуміє тут чи ні, українці? І коли ми побачили цих людей, ми зрозуміли, нам треба зійти з престолу, з нашого, і бути разом з цим народом. Я дякую вам, я знаю, що ви сходите з своїх престолів для того, щоб допомогти Україні. Всім нам потрібно спуститися до людей і допомогти їм. Благослови вас Господь, і нехай живе Україна, і нехай живе з Богом. Амінь. Амінь. Дякуємо. Чи, шановні гості,